А збірна України з хокею здобула другу перемогу на чемпіонаті світу серед команд дивізіону 1Б, що триває у Донецьку. Після розгрому, який підопічні Олександра Куликова вчинили румунам 8-1, з таким самим рахунком вони розправились із естонцями. Найвагоміший вклад у перемогу зробили Роман Благий, на його рахунку 3 закинуті шайби, і Максим Квітченко – 4 результативні передачі. Також без поразок у турнірі йдуть збірні Нідерландів і Польщі. Наступний свій матч українці проведуть завтра проти команди Литви.